ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Відповідно до положення про психологічну службу в системі освіти України від 22 травня 2018 року змінюються вимоги до роботи та обов'язки практичних психологів. Ці зміни стосуються і дошкільних дитячих навчальних закладів. Передавай посмішку. Це посмішка? Це посмішка. Чому вона буде зелена? А ти вмирніш, вона буде зелена. Передавай посмішку мені. У кабінеті психолога планові групові заняття із шестирічними вихованцями, які наступного року підуть до школи. Серед вправ – руханки, відгадування загадок та театр ляльок. У нас що це? Позавчора кукольний театр. А зараз кожен клас розповість про свого героя. Шестирічний Олександр Майстренко обрав для себе роль демона. Прикольно з рогами, і такими від гігантськими руками. Ще була бабуся, крокодил, добрий маг, дві принцеси, які люблять ухазувати за животними. Я ні з ким. Мій єдиний друг із них був крокодил. Ха-ха-ха! Я захвачу весь мир. Ось так. Наступний етап – впроваджений вимогами нової школи розвиток дрібної моторики за допомогою конструктора «Лего». Одним із напрямів роботи дошкільного закладу є робота з конструктором «Лего». Тобто була розроблена теж власна програма нашого дошкільного закладу. Вона має назву «Граємо з «Лего». Тобто, чому вона була розроблена? Тому що конструювання тісно пов'язане з чуттєвим інтелектом дитини. Тобто, під час дій з конструктором розвивається чуттєвий інтелект, вдосконалюється гострота зору, точність кольоросприйняття дитини, розвивається дрібна моторика дитини. Одразу після занять психолог Наталя Урус змінює костюм та готує спортивну залу для обов'язкової роботи разом із батьками. Програма цих занять розроблена відповідно до сучасних вимог співпраці дітей, батьків, психолога та вихователів з фізичної культури і музики. Який постійно навчається, сприймає нову інформацію і доносить її до оточуючих, до вихователів, до батьків. Тобто психолог – це людина, яка постійно в русі, постійно знає новітні технології, весела, активна. Психолога повинні знати батьки, повинні знати вихователів. Взагалі подобається все, і фізичні навантаження, і також малювання. Малювання на дзеркалі – це така новий спосіб відображення своїх почуттів. Діти і себе можуть побачити, і ми себе бачимо, і ми з ними працюємо. Це дуже цікаво, і я вважаю, дуже доречно з дітьми саме цього віку. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області попереджають, що сьогодні, 19 вересня о 14 годині, на базі Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру розпочнуться тактико-спеціальні навчання з особовим складом Миколаївського міського гарнізону оперативно-рятувальної служби цивільного захисту. До навчань залучать 10 одиниць основної та пожежно-рятувальної техніки. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. На цьому у мене все. Свою ж роботу продовжує ранкове шоу «Новий день». Я передаю слово своїй колезі Інні Савіцькій і прощаюся з вами. Наступний випуск новин чекайте вже о 13:30.